Російські війська обстріляли Миколаїв двома крилатими ракетами морського базування типу «Калібр». Пошкоджено торговельний центр, автосалон, зупинку, об'єкт промислової інфраструктури та багатоквартирні будинки. У Снігурівці на Миколаївщині відбудовують пішохідний міст. Відремонтували чашу, встановили обладнання для постачання, очищення та нагрівання води. У Миколаєві відновив роботу басейн «Зоря». 16 травня приблизно о 23:08 російські війська, за даними Генерального штабу Збройних сил України, обстріляли Миколаїв двома крилатими ракетами морського базування типу «Калібр». Попередньо пошкоджено торгівельний центр, автосалон, зупинка громадського транспорту, об'єкт промислової інфраструктури та багатоквартирні будинки. Поранення отримала одна людина. Охороняли об'єкт, скажімо так, десь около 11, коротше, услышали хлопок, потом посыпался, короче, потолок, окна повылетали, ну хорошо, мы возле окон никто не сидел, сидели возле стеночки, это тупо повезло нам. Смотрим, пожар схватили, короче, они тушители начали тушить, ну тут минут через 5-7 подъехали пожарные, ну и они уже заняты своим делом, а мы как бы уже просто присутствовали, ну и периметр охраняли. На зараз задіяні комунальні служби, близько до 50 осіб, які займаються зараз прибиранням лампів з дороги, зелених зон, паркових зон, задіяні для видачі матеріалів, таких як плівка та ОСБ, щоб мешканці постраждалих будинків, а це 6 будинків багатоповерхових постраждали, для закриття вікон плівка або ОСБ. Десь близько 23:10 була велика вспишка і вибух, винесло вікно, скло, вже поприбирали майже все, але ось наслідки. Ну, я приїхала так, мені треба в лікарню було, мої діти, дякувати Богу, в селі, з бабусею, з дідусем. Все, що встигли зробити, це зорієнтуватися від хвилі просто. Коли відштовхнуло з кроваті, рачки переповзли до прихожої, щоб бо якраз ліжко стоїть коло вікна, і де все стекло вибило, якраз воно туди і попало на те ліжко. Російські війська 16 травня завдали ударів по Очаківській громаді Миколаївщини. Під обстрілом перебувало місто Очаків, акваторія та берегова лінія. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. За інформацією обласної військової адміністрації, обстріл відбувся орієнтовно о 8:50. Загиблих та поранених немає. Також 16 травня о 9:53 та 17:28 російські війська здійснили артилерійський обстріл по місту Очакову та береговій лінії Очаківської громади. Без загиблих. Сейчас мы выставляем, варим, одну, две площадки, потом цепляем на понтон и вперед. И вперед, да. Потом мы так бульдозер повезли, сейчас переедем на ту сторону. Ага. А бульдозер, бачу, вже грузиться, да? Да, да. Довжина мосту близько 70 метрів. До підриву конструкція була підвісною, тепер буде понтонною, говорить начальник військової адміністрації Іван Кухта. В аварійному стані, скажімо так, знаходився ще до війни, да? От, він потребував такого ремонту, значного ремонту. От. Ну, але вже під час виходу орків звідси вони підірвали його. Ну, на сьогоднішній день його відновлюємо і маємо надію, що швиденько його відновимо. Вже тривалий час, вже півроку люди не мають змоги користуватися цим мостом. До ремонту залишили комунальні підприємства та місцевих жителів. Переправа сполучатиме Снігурівку із іншими населеними пунктами громади, звідки люди дістаються в місто у своїх справах, говорить Іван Кухта. Валентина Гурова, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина. Це один з дошкільних навчальних закладів міста. Ремонтувати підвальне приміщення тут почали в квітні 2023 року, говорить завідуюча закладом Ірина Бікулова. Тепер тут є санітарні кімнати, дві для дітей та одна для дорослих, дві раковини з проточною водою на різній висоті. На 80% готова велика зала, де в разі тривоги перебуватимуть діти та персонал. На ту кількість дітей, яку у нас по площаді ми так вирахували, то десь у нас тут разом з дітьми і з працівниками десь до 245-250 осіб на цю площадь може вміститись. В разі вчасного закінчення робіт, їх прийому комісією, дитячий садок планують відкрити для вихованців 1 червня. В цьому році близько 70 мільйонів гривень було виділено тільки міським бюджетом для того, щоб підготувати в першу чергу укриття навчальних закладів, щоб ми могли з 1 вересня розпочати навчальний процес в наших школах. Звичайно, в першу чергу на це буде впливати ситуація на фронті, але якщо динаміка буде позитивна для нас, діти повинні йти в школу не онлайн. 50 мільйонів – це на заклади освіти. Планується провести ремонтні роботи в 23 підвальних приміщеннях, які включені в розрахунок укриття населення та школярів. Планується будівництво 9 нових захисних споруд в закладах освіти. Кошторис ремонту цього дитсадка – майже 1 400 000 гривень. Ще мають зробити систему вентиляції, глас, другий вихід та закінчити інші завершальні роботи, говорить Ірина Бікулова. А це будинок, який потрапив у перелік на ремонт сертифікованих укриттів, на які виділили 20 мільйонів з 70. Ми тут прожили год з початку війни і от до апреля місяця. Нас здесь вывели и поставили умывальник. Ну да, здесь, когда никого нету, днем можем что-то приготовить. Раніше тут були 2 входи, один з яких зараз замурований орендарями, яких після початку вторгнення виселили. Зрізана вентиляційна система, завалений лаз, будинок 56-го року. Одновременно, ну, до 100 человек, но лежачих мест 25, а то сидячие. Раньше это было убежище. После этого, когда его сняли с баланса города, его сдавали в аренду. Здесь находились мастерские по изготовлению мебели, потом по изготовлению металлических дверей, решеток. После этого они ушли. И когда перед началом войны мы... взяли і все тут почистили своїми руками. Звичайний підвал 5-поверхівки в Заводському районі міста. Кілька сусідніх будинків взагалі підвальних приміщень не мають. Тому жителі двору під час обстрілів збирались всі тут. Ну, от бачите, наше господарство. З самого початку бойових дій ми зрозуміли, сусіди з декількох домів, які залишилися тут під час війни, ми зрозуміли, що десь нам потрібно ховатися, тому що будинки багатоповерхові і дуже страшно сидіти на верхніх поверхах. Люди самотужки чистили приміщення, збирали спальні місця, обладнання, доставляли воду, пристрої обігріву. Також допомагали волонтери. За словами Олександра Герасімені, на балансі міста 93 сертифікованих захисні споруди. Всього по місту їх 222. Підвальних приміщень, взятих на облік як тимчасові укриття, 485. 78 закладів дошкільної освіти і 70 шкіл. Олександр Бордієнко, Суспільне новини, Миколаїв. Перший заплив у відремонтованому басейні здійснив майстер спорту з плавання Артем. Професійно займається з дитинства. Аби готуватись до змагань, хлопець їздив тренуватися до інших міст. Я зараз настільки вражений, що я не буду виїжджати зі свого міста більше на тренування ніколи. Якщо тут поставити тумбочки зараз олімпійські, можна проводити навіть змагання рівня чемпіонату України. Доріжки були трішечки слабо натягнуті, але це не проблема, їх можна натягнути без проблем. От, ну, взагалі вода олімпійського стандарту, 27 градусів теплота води, це такі комфортні, сприятливі умови для того, щоб і тренуватися, і змагатися, тобто все на рівні зроблено. Тренер В'ячеслав Мороз говорить, на відкриття цього басейну чекали з 2018 року. За його словами, дітям доводилось їздити до інших міст, аби готуватись до змагань. Нам виділили час для дітей саме спортивних школ з 2 до 6. Тут зберуться всі тренери міста Миколаєва. И надеюсь, что мы здесь распределимся, вместимся и будет нам комфортно готовиться, потому что тренировок много, детей очень много. В'ячеслав Мороз розповів, залишилось покращити умови перебування спортсменів в приміщеннях. На даний момент не вистачає тумбочок, з яких треба робити нормальний професіональний старт. Старт – це основний з елементів плавання. Не хватает здесь, допустим, у нас атрибуты есть спортивные, досточки, трубки, ласты. И дети должны это где-то складывать. То есть этого здесь нет. Не хватает, допустим, там душевых там, моментов, там крючочки, там вешалки, здесь скамеечки поставить. Ну, это все директор, все это от нас предложение слышит. На ремонт басейню, роздягалень та технічних приміщень витратили 25 мільйонів гривень, які отримали з держбюджету. Ще 7 мільйонів виділили із міського бюджету на ремонт чаші басейну, говорить міський голова Олександр Сенкевич. Під час війни це надзвичайно, що ми змогли його, цей об'єкт, відновити, запустити і, власне, користуватися. Хочу вам також додати, якщо ви не знаєте, цей об'єкт було атаковано ракетами. Одна з них, до речі, частина ракети пробила будівлю саме в місті, де басейн. Це трошки затримало запуск цього об'єкту і пошкодила відремонтовану над самим басейном дах. Власне, там були додаткові роботи, пов'язані з цим. Я сподіваюся, дуже сподіваюся, що одразу після закінчення війни ми зможемо зробити коригування проєктно-кошторисної документації і по цьому ж проєкту завершити ремонт цього об'єкту і прилеглої території. Басейн працюватиме з понеділка по суботу з 7 до 21:00. Відвідувачі можуть брати абонемент на місяць. Він розрахований на 12 занять. Вартість абонементів залежить від часу відвідування. Станом на 17 травня триває реконструкція будівлі палацу спорту «Зоря». За словами керівника управління капітального будівництва Олександра Познякова, на його оновлення потрібно 80 мільйонів гривень. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.